7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Центральна виборча комісія підбиває підсумки першого туру президентських виборів. Уже опрацювали майже 98% електронних протоколів. Наразі перемагає шоумен Володимир Зеленський. Він набрав 30,26% голосів. У нинішнього президента Петра Порошенка 15,92%. Він на другому місці. На третьому лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. У неї 13,39%. За кандидата від опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка свої голоси віддали 11,65%. Він на четвертому місці. І другий тур президентських виборів має відбутися за три тижні, 21 квітня. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель уже привітала Петра Порошенка з виходом у другий тур. Про це повідомляє прес-служба адміністрації президента. Під час телефонної розмови з українським главою держави Меркель відзначила чесність і змагальність українських виборів. Також лідери держав обговорили майбутнє нормандського формату, звільнення заручників Кремля і можливість розгортання миротворчої місії на Донбасі. Країни Великої Сімки схвалили висновки ОБСЄ щодо першого туру виборів українського президента. Відповідну заяву група послів G7 із підтримки реформ в Україні опублікувала на Твіттері. В ній йдеться, що голосування цьогоріч було конкурентним і, крім того, відбувалося в безпечних та мирних умовах. Унаслідок обстрілів на сході поранено одного українського захисника. Минулої доби ворог 4 рази відкривав вогонь по позиціях наших військ. 3 з них із забороненого озброєння. Зі стрілецької зброї, протитанкових гранатометів, мінометів і великокаліберних кулеметів противник бив поблизу Кримського, Зайцевого, Золотого 4 та Новолуганського. Українські підрозділи відповідали бойовикам вогнем зі штатної зброї. На передовій напередодні побував наш кореспондент Ігор Левинок. Його матеріал далі. В основному ночі бувають одиночні простріли з їхньої сторони. Не так, щоб сильно прицельно, але над головою свистить. Передова в районі Авдіївки. Армійці кажуть, на фронті трохи стихло. Великі калібри мовчать та бойові дії тривають. Ворожі снайпери чітко дають це зрозуміти. Один вистріл визивають. Вилізеш, снайпер уже готов. Сидить на позиції, вже висматриває там бойничку або твою позицію, откуда ти должен вилізти. У нас теж, ребята, не промах. Недовго їм залишилося. Шахта Бутівка – одна із найгарячіших точок на фронті, під самим Донецьком. Окуповане місто, як на долоні. Місцевість добре проглядається, як з одного, так і з іншого боку. Скупчуватися надовго, навіть в окопах, небезпечно. Буквально ми відійшли минут 7-10 від старих позицій, де ви знімали. Вони по камерам це вичислили і одразу починають вже воги кидати. Цього чоловіка звуть Нідзат. Він командир однієї з позицій. За національністю – азербайджанець. За переконаннями – патріот України, якого ще слід пошукати. У 2003 році переїхали в Макіївку. Я займався спортом. Це отець там по своїм роботі переїхали. Я займався спортом. Спортивний інститут закінчив вищого образування. І воєнна кафедра у мене теж при Національному університеті Донецькій була. До війни Нідзат ловив бандюганів. Майже 10 років працював слідчим карного розшуку в одному з райвідділів Донецька. Каже, тамтешню шпану та кримінал знав в обличчя як облуплених. Та одного дня, 2014-го, вони самі прийшли до відділу міліції озброєні до зубів у так званому російському воєнторзі. І бачити, чим вони займалися і яке безчинство було. Коли був коридор для співробітників міліції, ми цим використалися і виїхали з київським райвідділом Доброполя. Із тим, що Донецьк захопили російські найманці, чоловік не змирився. Пішов воювати і каже, серед його колег-патріотів було більше, ніж зрадників. У нас, виходить, штат був 110 чоловік, і 110 – 40 чоловік залишилось. І зараз ці люди, я знаю, 100% що сожаліють. Командир певен, в Донецьк він обов'язково повернеться, адже має мрію встановити над своїм райвідділом український стяг. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал «Інтер». Змінилися правила перетину лінії зіткнення на Донбасі. Тепер дозвіл стане безстроковим. Про це повідомили прес-служби Міністерства з питань тимчасово окупованих територій та СБУ. Заяви на отримання таких дозволів, які подали після 28 березня, автоматично не будуть обмежені жодним терміном. Документи ж надані раніше, діятимуть 1 рік. Щоб і вони стали безстроковими, із заявами на їхнє отримання слід звернутися повторно. Але не раніше, ніж за 2 місяці
після закінчення вказаного річного терміну. За фактом вибуху гранати в Запоріжжі, внаслідок якого загинула дитина, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Якщо винуватця знайдуть, йому загрожує до 3 років позбавлення волі. Нагадаю, в Запоріжжі 2 підлітків підірвалися на гранаті. Один загинув, інший зазнав поранення. Всі подробиці з'ясував Сергій Бордюжа. Я почув сильний взрив, вискакує, а тут пацанчик лежить. Ось так він лежав. Пенсіонер каже, все сталося близько 4 години дня. На вибух збіглися люди майже з усієї вулиці. Ну, що ми його тут оставили, зразу скорую, одну визивали, другу визвали, третю визвали. От. І вже почалося таке, що тут збіглося стільки народу, що не розумієш, хто куди. Поки чекали швидку, люди намагалися надати першу допомогу найстаршому, 14-річному підлітку. Ну, він скручений лежав, тому, ну як, з голови, от все лицо з голови. Бежала кров, лицо в крові. Не хотілося себе і не хотілося говорити, навіть такі слова произносити. Все-таки надіялася на те, що а вдруг. Ну вже видно було там стільки крові. За життя дитини лікарі боролися майже 2 години. Та марно. Пораження селезенки, черепно-мозгова травма, повреження головного мозга, якщо перевести на звичайний язик. Травма несовмістима з життям. Був доставлений щекою від гранати. Інший 13-річний підліток відбувся незначними пораненнями. Зараз він в обласній дитячій лікарні. Його життю нічого не загрожує. Та він бігав тут, то у нього ж нічого, у нього тільки на руці немножко там царапина і все. Очевидці кажуть, вибух гранати стався через підліткові пустощі. Ну, розбирати почав. Він почав щось розбирати. Ну, як звичайно, мальчики, що? І що-то, а потім зірвалося. Він говорить, я встиг відскочити. Цей мальчик, якому тільки там осколок попав у руку, він встиг відскочити. А той, звісно, він же ж присів і розбирав. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 264 Кримінального кодексу України, а саме недбале зберігання вогнепальної зброї або бойових припасів. Стаття передбачає до 3 років позбавлення волі, але спочатку треба знайти того, хто залишив вибухонебезпечний предмет просто неба, адже діти підібрали гранату на сусідній вулиці. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Кількість загиблих від шторму у південному Непалі зросла до 28. Ще принаймні 600 людей постраждали. Шторм налетів на райони Бара та Парса минулої ночі. Потужний вітер стер із лиця землі більшість домівок. Люди лишилися без даху над головою. Лікарні переповнені. Рятувальники досі не можуть потрапити в найвіддаленіші регіони, тож кількість жертв може зрости. Шторми – часте явище у цій місцевості на початку весни. Збільшується кількість жертв лісових пожеж у китайській провінції Сичуань. Уже 30 рятувальників загинули в боротьбі з полум'ям. Вони опинилися у вогняній пастці після раптової зміни вітру. Пожежа спалахнула в суботу в горах на висоті понад 4 кілометри. І гасили майже 700 вогнеборців. 5 постояльців померли у французькому будинку для літніх людей. І ще близько 20 у лікарнях. 15 із них у тяжкому стані. Усіх підозрюють харчове отруєння. Працівники місцевого управління охорони здоров'я взяли на аналіз зразки їжі та опитали мешканців закладу. Керує ним приватна фірма, яка має мережу будинків для літніх людей у Європі. Я маю намір позиватися до суду. Сам я не зможу найняти команду юристів. Було б краще, аби решта постраждалих теж до мене приєдналися. Тоді б ми знайшли одного адвоката для всіх родин. Так, мою маму вже не повернути. Але треба щось робити з цим будинком для літніх людей. Адже те саме може статися і з іншими його мешканцями. Це неприпустимо. Вашингтон потопає у рожевому квіті. Цвітіння сакур в американській столиці досягло свого піку, повідомили в Національному парку. Розпустилися 70% пуп'янків на гілках 3000 японських вишень. Активна фаза їхнього цвітіння триватиме приблизно 10 днів щороку, але квітучих дерев у Вашингтоні приваблюють тисячі туристів з усієї країни. На цю годину все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.